Обліт лісових угідь на Волині. Пілот стежить, чи немає загорянь. Такий досвід всі європейські країни, Америка, це вже давним-давно використовують, то видимість 50 кілометрів. Відповідно, ми піднімаємося, ми бачимо, що там є очах, ну, задимлення. Ми підлітаємо і, ну, це я можу побачити легко за 30 кілометрів спокійно. 5 років тому через брак грошей лісова авіація припинила працювати по всій Україні. Тож у разі пожежі лісівники і рятувальники втрачають дорогоцінний час. Як наслідок, від початку року в регіоні згоріло 89 гектарів лісових угідь. Оперативне виявлення та керування гасінням лісової пожежі. Оперативно виявляється місце загоряння, направляються туди пожежні бригади і в більш короткий час ліквідовується дана пожежа. Також на Волині вирішили відновити авіапатрулювання. Для цього залучили малу приватну авіацію. Побачивши задимлення, пілоти одразу скидають координати лісівникам чи рятувальникам. Для цього мають GPS-навігацію. Я ж лечу, в мене повністю карта переді мною навігаційної системи. Я просто відповідно поставив точку, я бачу координати і я можу передати диспетчеру. І тоді вже диспетчер відповідні служби направляє на дане місце. З настанням літа зростають загрози, спричинені людською недбалістю. У лісгоспі переконані, авіаспостереження суттєво допоможе виявити пожежну небезпеку.